В Україні 7, перші новини вівторка в ефірі Інтера. У студії Тетяна Будь, вітаю. Троє наших військових були поранені минулої доби на Сході. Бойовики застосовують заборонене мінським озброєння. Зі 120-міліметрових мінометів російські загарбники обстрілювали Кримське і Причепилівку. З БМП та зенітної установки накрили вогнем укріплені наших бійців біля Новолуганського. З піхотного озброєння противників вогонь по Пісках та Кам'янці. Крім того, з артилерії калібру 152 міліметри окупанти обстріляли підступи до Врубівки, населеного пункту, який розташований за декілька кілометрів від лінії зіткнення. У штабі АТО також звітують. Напередодні наші військові відбили напад диверсійно-розвідувальної групи на Світлодарському напрямку. Диверсанти планували провокації в місцях великого скупчення людей, аби дискредитувати українських бійців. Після зіткнення бойовики лишили на місці двох своїх поранених та одного вбитого поплічника і втекли. Курт Волкер та Владислав Сурков знову зустрінуться вже наступного тижня. Про це повідомив посол США в Росії Джон Гантсман. Він наголосив, що попередні три раунди переговорів щодо Донбасу були непродуктивними, тож на цю зустріч США покладають чимало сподівань. Адже мир в Україні – ключовий пункт нормальних відносин між Москвою та Вашингтоном, зазначив посол. Я нагадаю, спецпредставник США з питань України Курт Волкер та помічник російського президента Владислав Сурков востаннє бачилось у Белграді 13 листопада. У Миколаєві посеред дня пограбували ювелірний магазин. Нападників було четверо, озброєні і в чорній формі з шевронами Нацполіції. Вони розбили вітрину, вірвалися до приміщення і забрали прикраси. Наряд поліції на місце прибув практично одразу. Злодії були ще в приміщенні, проте затримати їх правоохоронцям не вдалося. Нападники відстрілювалися, вскочили в чорний БМВ і втекли. На теперішній час вживаються заходи щодо встановлення осіб, які сповідали зазначене кримінальне правопорушення. Вживаються першочергові заходи, направлені на документування та встановлення осіб, причетних до сповнення кримінального правопорушення. Думали, кого-то дівчатки нажали на кнопку, що хтось там може бути і грабить. Ну, коли вже сказали матом на нас, і коли почали бити цюк, тоді ми зрозуміли, що вже грабили. Штормове попередження оголосили на Львівщині. Надзвичайники кажуть, завірюха триватиме і сьогодні. За кілька днів природа влаштувала на заході України справжній колапс. Як регіони пережили перший цьогорічний снігопад? У наступному сюжеті. Найскладнішою ситуація видалася на Закарпатті. Там утворилися довжелезні затори, усі гірські автошляхи замило снігом. Автівки на перевалах не могли здолати підйоми. На трасі Київ-Чоп вишикувалися черги з фур. На допомогу водіям рятувальники спорядили тягачі. Тут досі працюють 5 тягачів-рятувальників. Одну машину на допомогу спорядили львівські колеги. Через налипання мокрого снігу десятки дерев падали просто на машини. Без електрики лишається майже 40 населених пунктів. Аварійні бригади обіцяють відновити світло вже до ранку. Здебільшого у нас були ускладнення для руху вантажівок на Абранському перевалі Воловецького району. Там і досі рятувальники продовжують буксирувати автівки. Дорожники розчистили полотно, посипали його піщано-сольовою сумішю. Рух автівок здійснюється в нормальному режимі. На Буковині також пошкоджені лінії електропередач, затори на дорогах та повалені дерева. Одне з них впало на спортивний майданчик місцевої школи. Це дерево аварійне, воно тополя і має вже більше як 40 років, вони вже всі підлягають знесенню. Ми вдячні Богу, що сталося воно під час вихідного дня, коли немає дітей. Лише за вихідні через негоду зафіксовано десятки ДТП, є потерпілі та загиблі. Легковик в'їхав у маршрутний автобус. За словами очевидців, водій іномарки віз пасажирів із монастиря. Він загинув на місці. До кордону з Румунією утворилися затори. Рятувальникам доводилося тросами витягати машини із заметів. В зв'язку із більшим випаданням і налипанням мокрого снігу водій транспортного засобу не міг подолати значний підйом. Наші підрозділи залучалися 7 разів. На Львівщині довжелезний затор утворився на трасі Львів-Мукачево. Через снігопад в області довелося обмежити рух вантажівок. А на одній з трас Львівщини перекинувся рейсовий автобус із пасажирами. Водій не впорався з кермуванням, машину занесло і перекинуло в кювет. У салоні перебувало близько 30 пасажирів. Травми дістали 3 людей, їх доправили до лікарні.
Загалом упродовж доби рятувальники здійснили буксирування 58 одиниць транспортних засобів. Це 51 вантажівка, 5 легкових автомобілів та 2 автобуси. Стосовно стану на перевалах Львівської області, наразі там повністю забезпечений проїзд. Рятувальники попереджають, існує загроза сходження лавин, тож закликають утриматися від поїздок у гори. Нині ситуація з погодою покращилася. Ольга Поламарюк, Галина Якушко, Марина Коваль. Новини телеканал Інтер. А у Запоріжжі люди мерзнуть у власних оселях. До журналістів звернулися мешканці однієї з 9 поверхівок, які вже місяць сидять без тепла. І, схоже, з'явиться воно не скоро. І це попри те, що будинок до мереж підключений і жодних аварій там немає. Мешканцям цієї панельної 9-поверхівки не позаздриш. У квартирах холод, сирість і цвіль. Бачите, що твориться? Тут все завлажне. Тут все влажне. Тут вони впадають обої, все. І там вже починається грибок. Грибком вкриті не тільки стіни і підлога, навіть кімнатні квіти, каже Ірина Бунчук. Батареї холодні досі. І якщо жінка хоч якось гріється газом на кухні, то сусід-пенсіонер знизу змушений економити. Як? Не тільки зимні вечора, і днем, і вечором, і утром. Одіваємося отак, от, читаю щось. Ну, багажі постійно скинуться, звісно, не жити. Такий собі льодовиковий період влаштувала людям сусідка з першого поверху. Перекрила стояк опалення і шкурнула на заробітки за кордон. Ключі від квартири нікому не залишила. А згоди на аварійне відкриття замка не дає, скаржаться люди. Ігнорують прохання про допомогу і чиновники. Радміністрація була здесь, ті посіті представителі були здесь, писаря були здесь. Постояли, поговорили і на цьому ми розійшлися. Юристи кажуть, просто так проникнути до чужої квартири і відкрити вентилі на стояку комунальники не можуть. Але варіант є. Тобто, в принципі, нічого не мішає обратитися балансодержателю в місті з теплопоставляючою організацією в суд і отримати рішення суду, або определення суду о принудительному вході в жилье. Чому ніхто не поспішає дати людям опалення, ми спробували з'ясувати в чиновників. Ті відповідають, про холодні батареї знають. Над питанням працюють. Ну, все-таки була надіжда рішити це нормальним путем, тобто знайти якихось родственників, знайомих, друзів. А далі вже, так сказати, зайти в ту квартиру і запустити отоплення. Чиновники пообіцяли нам звернутися до суду за дозволом на злам квартири, а поки що просять замерзлих мешканців ще потерпіти. Сергій Бордюжа, Поліна Спасенко, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Сьогодні Міжнародний олімпійський комітет має хвалити рішення щодо участі збірної Росії в Олімпіаді 2018. Існує ймовірність, що МОК не допустить команду з федерації до ігор, які в лютому стартують у південно-корейському Пхьончхані. Всесвітнє антидопінгове агентство звинувачує російських атлетів у масовому вживанні допінгу. Торік голова комісії представництва Річард Макларен підготував доповідь, у якій довів, що програму вживання спортсменами допінгу у федерації контролювали спецслужби та органи влади. У Барселоні тисячі людей вийшли на вулиці міста з вимогою звільнити каталонських лідерів, які нині за ґратами. Каталонці кажуть, Іспанія хоче помститися, і це не демократично. Зараз суд розслідує причетність колишніх віце-президента та міністра внутрішніх справ регіону до підготовки референдуму про незалежність. Через це політики не зможуть взяти участь у виборах нового голови Каталонії. Обоє вже зареєструвалися кандидатами. Голосування відбудеться 21 грудня. В Албанії ліквідовують наслідки масштабних повеней. Влада залучила 7 тисяч рятувальників, медиків, армійців та поліцейських для порятунку людей. Затоплені сотні житлових будинків по всій країні. Тисячі домогосподарств залишилися без електрики. За добу влада евакуювала із зони лиха понад 100 тисяч родин. За останні 3 доби внаслідок повеней загинула 1 людина і 3 травмовані. Печеру віком 15 тисяч років знайшли під канадським Монреалем. Вчені вважають, вона сформувалася під час останнього льодовикового періоду. Підземний хід тягнеться щонайменше на 200 метрів. Та де саме він закінчується, поки що не встановили. Всередині в тунелях озеро. Після того, як печеру вивчать науковці, її відкриють для відвідувачів. І на цьому я прощаюсь з вами до 8:00. Бадьорого вам ранку.